В Одесі була найтяжка ситуація після останніх ракетних обстрілів. Були влучання в декілька об'єктів енергетики. Сьогодні був на них, заїжджав на декілька підстанцій, дивився руйнування, які там є. Звісно, відразу ж після обстрілів почали працювати енергетики. І найголовніший результат, що сьогодні вночі електрика повернулася в нормальних обсягах до міста Одеса. Адже Одеса останні дні дійсно була на мінімумі потужності і фактично в людей не було електрики. Першого, звісно, ми заживлювали об'єкти критичної інфраструктури, як там водоканали, ТЕЦ і так далі. Далі перейшли вже до побутових споживачів, тому що для нас найголовніше – це населення і повертати електрику до населення, до кожної квартири, до кожного будинку. Саме над цим і працюють енергетики як Одещини, так і усієї країни.